Шановні глядачі, наша подія проводиться в умовах воєнного стану. У випадку повітряної тривоги буде оголошено антракт. На час тривоги усім необхідно буде пройти до укриття. Бажаємо приємного перегляду. Дуже сильно бісять коміки, які прийшли на українську 25 лютого. Я перейшов 24-го. Що вони чекали? Зараз поїздив трішки Україною, дуже мені подобається тур Україною, дивлюсь на міста, прям знову закохуюсь, і це прям супер чудово. Кожне місто в нас різне, автентичне, і зараз кожне місто в Україні відрізняється своєю повітряною тривогою. В Києві ми одразу зачиняємо вікна, бо живемо досить близько до гучномовця, через те, дуже гучно. Не через безпеку, бо дуже гучно. Йдемо за дві стіни, бо все одно дуже гучно. Коли був у Львові, я був трошки здивований, бо там після сигналу повітряної тривоги ще говорить якийсь дядько. Це трішки було незвично, бо я сидів о 9 ранку в світ кави, і почалась повітряна тривога. Я, звичайно ж, як те, що має робити відповідальний громадянин, я пішов трошки глибше в світ кави, і сів за чоловіка. Він, мабуть, щось здогадався, бо підсів сюди, і я пересів за нього, і ми так і гуськом вийшли з кав'ярні. І після сигналу повітряної тривоги почалось... сигнал закінчився, і почав говорити дуже статний голос такий. Будьте обережні, повітряна тривога. Вимкніть світло, перекрийте газ, перекрийте воду. І я такий, вибачте, світ кави, сказано, зроблено, вибачте, стоп капучино, вибачте, стоп капучино. Зберіть ваші речі в тривожний чемоданчик і перейдіть в укриття. Якщо ви здаєте житло у Львові, здавайте в 20 разів дешевше. $48 тисяч гривень теж нормально. До речі, в копальні кави каву не видобувають. Це на лоха. Але дякую, що підіймали економіку Львова. Коли в Вінниці був, то там повітряна тривога... Я був в Вінниці з початку повномасштабного вторгнення 2 місяці. І там повітряна тривога звичайна, але сигнал просто почався, закінчився. Але одного разу пройшов десь місяць після початку вторгнення, і вночі зазвучав сигнал повітряної тривоги. Ми пішли за 2 стіни, трошки було тривожно. І тут ми почули, що після сигналу почав говорити якийсь дядько. Ніколи раніше не говорив, і досить далеко, і ми не чуємо, що він говорить, просто чуємо... І ми такі, все. Уже ми дуже погано уявляли. Я уявляв, що там голос такий. Це кінець. Летить ядерна боєголовка. Додивіться серіал. Але якщо це останній сезон «Дивніх див», не треба, не витрачайте часу. Доїжте авокадо, особливо якщо це авокадо-хас. Ой, бля. Ой, бля. Ой, бля. З вами був Гройсман.
Коли в Рівному був, це було десь декілька місяців назад, то там сигнал повітряної тривоги в Рівному звучить ось так. Не звучить. Одне із самих безпечних міст за статистикою. От, це прям супер кайфово. Це бажаємо кожному місту взагалі, щоб воно було супербезпечним. Вже, звичайно. На той момент, коли я приїжджав, був всього-навсього один приліт. От, всього-навсього. Це в нас, звичайно, вже... Ми такі, всього-навсього один приліт. Приліт, правильно я сказав? Да. Ви періодично, якщо щось я говорю не те, то не звертайте уваги. Періодично. Ось, і був один прильот. Дякую, ви прям молодці, ви не звернули увагу. Був всього-навсього один приліт, і там були розгони, на сцені були розгони. Ви знаєте, що таке розгони? Так, знаємо. О, бачите, це коли 4 коміки сидять на сцені і розганяють різний матеріал. І сиділи 4 коміки, і один комік із Рівного такий каже: «А от наш мер Третяк, бля!» І аудиторія така: «Да, наш мер Третяк, фу, ненавидимо!» Щось не люблять в Рівному мера Третяка. От, і цей комік каже: «От наш мер Третяк з початку повномасштабного вторгнення тільки те робив для Рівного, що він кожного дня ходив в церкву і знімав відео, де він молиться, і викладав в Фейсбук. От все, що робив мер Третяк для Рівного з початку повномасштабного вторгнення». І аудиторія така: «Да, наш мер Третяк тільки все, що робив з початку повномасштабного вторгнення, тільки те, що він ходив в церкву, кожного дня знімав відео, де він молиться, і викладав собі в Фейсбук. От все, що робив мер Третяк». Прям слово в слово не повторюють. От. І я кажу: «Так а скільки прильотів було по Рівному?» І вони такі: «Ну, один». Я кажу: «Так може хай продовжує». І вони такі: «От мер Третяк наш. Треба репостнути відео. Треба скачати». Ми були в Вінниці, потім ми через певний час зробили те, що не варто робити. Бо коли ти такий: «Ну я в безпеці, в квартирі, тут є 2 стіни, є все, медикаменти, ну, там, їжа на 26 років вперед, бо це ж мама, от, і вона немов готується до ядерної зими завжди». І що можна зробити в такому випадку? Звичайно ж, переїхати в село, де немає ніхіра, от, де в мирний час небезпечно, бо там немає ні газу, ні світла, нічого немає, там всюди корови, і дуже страшно. І там немає сигналу повітряної тривоги. Тому коли повітряна тривога в області, то дзвонить церква. От, але, звичайно, що церква не дзвонить сама, це чоловік, хоча було б непогано, якби церква сама. Ні, вибачте, я подумав, ні, ви такі, ні. Десь там комусь сподобалось, він похлопав, хтось підхватив, цього не треба. Тільки якщо всім подобається. Давайте не йдіть на... Ні, бачите знов. Ні. Давай знову те саме. Завжди одне й те саме. Хто перший поаплодував? Ви встаньте, вийдіть звідси. Ви ведете за собою... Ні, я пожартував. Блін, як ви довіряєте? Дайте грошей. Вибач. Отож, там церква дзвонить не сама, дзвонить чоловік. І це був наш сусід через декілька хат. І тому для нас сигнал повітряної тривоги починався, коли ми чули, що він сідав на мопед, і ми чули... А ви цікаво, я показую дзвін. Ми тебе там курочка сидить. Курочка на шнурочок. 10 курей. І фіналь. Вибачте, Ні, не треба. Але коли цей чоловік дуже вже стомився це робити, то для нас сигнал повітряної тривоги починався. Ми знали, що повітряна тривога в області, коли ми чули через декілька хат: «Ой, ми з'їбали!» От. Вибачте, уявив курочок на це. Спеціальні якісь. Тренували їх там. Ой, добре. В Хмельницькому був, і там цікаво взагалі. Я питаю, який у вас сигнал повітряної тривоги. Вони кажуть: «Ну, у нас звичайний сигнал, але коли відбій повітряної тривоги, то звучить гімн». Я такий: «Вау, це здорово». Вони кажуть: «Так, це здорово, але не дуже прикольно». Я такий: «Чому?» Вони кажуть: «Ну, бо вночі, коли звучить сигнал відбою повітряної тривоги, замість того, щоб лягти, ми встаємо». От. Кажу: «Але це здорово».
Я був спочатку повномасштабного вторгнення в Вінниці, 2 місяці, 10 людей в двокімнатній квартирі, кішка, дружина, батьки. Кайфово, дуже подобається, всім подобається. Прям, да, всім бажаю. От, мені дуже подобається Вінниця. Це моє рідне місто. Якщо прописати, куди б сходити Вінниця, викидає Вінницький фонтан і Мертвий Пірогов. От, Мертвий Пірогов – це лікар, який помер у Вінниці і такий «не ховайте». І вінничани такі «добре». І того він лежить забальзамований в скляному такому куполі. І це моя дитяча травма. От, бо коли ти в 3 класі і тобі кажуть «ми йдемо на екскурсію», ти такий «О, ура, екскурсія! Куди? Куди екскурсія?» Пірогов. Пірогов! Вишневий чи грушевий? Всі діти тупі. От. В залі є діти? Є діти? Є? Крім ваших дітей. Я шокований, що всі розумні діти в світі тут. Як? Це жесть. Прям з'їхали зі всього світу. Кайфово. А всі інші діти тупі, просто ж, діти тупі дорослі. Я ось прошу. От, і я теж був тупим. Того я такий, вишневий, грушевий. Ні, Пірогов – це видатний лікар. Лікар, шмікар. Віталік дуже гарно пожартував. Дякую. От, і тебе везуть весь клас, везуть в музей Пірогова, і ти там ходиш, Віталік, відкривай чіпси. От, і тут повсюди ножі якісь, повсюди фотографії операції, от, і ти такий, прикольно, Віталік, давай тобі зробимо операцію, прямо зараз, давай чіпси. І потім тобі кажуть, ну що ж, діти, а зараз ми йдемо дивитись на Пірогова. І ти такий, вау, куди, скульптура чи портрет, Віталік, відкривай ще одну пачку чіпсів. І тебе ведуть через двір, і ти такий, будемо зараз дивитись на Пірогова, боже, прикольно. Спускаєшся в підвал, ясно же, що в підвал, бо де він ще може зберігатись, в холоді тільки. Але ти цього не знаєш, ти такий, добре, зараз будемо дивитись на Пірогова екскурсії, обожнюю екскурсії, обожнюю. І лежить просто труп. Свічки, мерехтить ліхтарик, звичайно ж, і ти такий, дякую. Що таке психотерапевт? Це щось із майбутнього? Віталіку треба. Віталік просто прорвав рукою дно чіпсів і в землю. Хто бачив мертвого Пірогова? Чого? Добре, підніміть руку, хто. Я ж бачу, підніміть руку. Дось бачу, ось там чоловік чи дівчина, не видно звідси. Не через. Ви чудові, хто б ви не були, яка б не була статі. Я не бачу просто вас. Я одразу. Можете встати, будь ласка. Де? Ви були на Пірогова, так? В мене косоокість, я зрозумів. Ви такі. Він на мене дивиться чи на мене? Камінь, ножниці, бумага. Зіграйте, будь ласка. Камінь, ножниці, бумага. 1, 2, 3. Угу. Трошки. Ви виграли, дякую. Ви виходьте з залу, а ви продовжуйте. Да, всі довіряють, сядь, не йди. Добре, ви бачили Пірогова. Чому? В дорослому... Спеціально поїхали дивитись на Пірогова. В дорослому віці. Тобто ви такі, куди? Ну це як? І ви самі поїхали прям? З хлопцем. Романтичне побачення. В 3. Я просто мені цікаво, бо це дуже цікаво, і це прям, чия була пропозиція? Ваша. І ви прям з Києва поїхали в Вінницю. Ви по всім містам катаєтесь, але не всюди є... А тут джекпот. Ясно, дякую. Дайте оплески, будь ласка, дівчині.
Зараз. А є хто на екскурсію шкільну поїхав, але ну, не Вінницький, з Києва. В дальньому кінці залу. Вони завжди забиваються в дальній кінець. Вас повезли теж на шкільну екскурсію? Скільки вам було? В 8 класі. Ми їдемо. Ясно. Як вам? Трошки істерично, ясно. Дайте оплесків ще цій дівчині. Цікавий факт. У Рівному перейменували вулицю Пірогова, бо Пірогов – це російський лікар, який народився в Санкт-Петербурзі, і він просто помер у Вінниці. Але він працював на території України під час Кримської війни, він робив операції, і там перейменували вулицю Пірогова. А в Вінниці Пірогов лежить. І він, мабуть, такий... Ховайте. І я питав у зала, що робити з цим, бо це неправильно. Тут перейменовують, а тут ходять до нього на екскурсію. Це якось неправильно. І в залі хтось запропонував, а давайте його по Кримському мосту пустимо. І я такий уявив, і мені це подобається. Це ще вдягнути плащик на нього і... Что это летит? А все в укрытии какое-то новое вооружение. Це називається психотерапія. Це дівчина, яка їздила на екскурсію. Мені подобається Вінниця. В Вінниці прям супер кайфово. Ми викликали таксі і не хочу дискредитувати цю службу таксі, того трошки завуалюю. Це швуклон. Це швуклон, це не те, що ви подумали, не швубір, не шволт, це швуклон. І під'їжджає машина, водій дивиться на нас і каже, ви не поїдете. Ми такі, чого? Він каже, бо вас 4. Я такий, ну так в машині 4 місця. Він каже, ні, але ви не поміститесь. Я кажу, може це через те, що у вас там дівчина ззаді сидить? І він такий, да, через це. Я кажу, так може вона вийде і ми помістимось і поїдемо? Він каже, ні, зараз скоро комендантська година і моя знайома жіночка не встигне додому. Я такий, але ми викликали таксі і ми не встигнемо додому. Він каже, да, але це моя знайома жіночка і вона не встигне. Я кажу, ну добре, Василь. Він такий, гарна спроба. Ні, ви не поїдете, викликайте інше таксі. Зачиняє двері, я такий, що взагалі коїться? Пояснюю друзям, відчиняється його вікно, він каже, пс, може на руки візьмеш? І відкривається вікно жінки, і жінка така... Їду в таксі, тримаю на руках водія. Я на педалі нажимаю, він рулем керує. Як в дитинстві. Добре, остання ще така тема, і потім перейдемо до серйозної. Добре, одного разу виходжу із біля Олімпійського, там виступали. Просто вийшов. І люди запізнились. Мені показалось, що люди запізнились. Були якісь, так? Ага. Отож, наступна пісня, яку я хотів би вам заспівати. Дякую, що ви прийшли на мій концерт. Нагадую, це демо-версії пісень українських виконавців. Степан Гіга. Але ж ви знаєте, що повний зал я би не зібрав демо-версіями пісень. Шкода, що ви запізнились, не почули все. Тому повний зал я би не зібрав, але в мене є фішка. Я виконую пісні українських виконавців, демо-версії, які проїжджають на транспорті повз мікрофон. На могилі
могилі моїй посадіть молоду яворину. За мною заплаче рідня. Дякую, дякую. Згадую, як Степан Гіга кланяється. Добре, ще крім пісень, я ще трішки зараз пробую у стендапі, тому вибачте, що ви пропустили всі пісні, але ще стендап. Отож, виходжу якось, був поряд біля Олімпійського, ось, і там є вулиця Саксаганського, яка переходить вулицю Жилянську. Ось така широка вулиця, прямий кут, десь половина 11-ї ночі, і тут я чую цей звук, який, я думаю, ви теж дуже сильно, просто ненависть до цього звуку, він дуже тригерний. Я чую ось цей звук такий. Дріфт. Стався дріфт. От, летить в іномарці цей дріфтяр, дріфтун, дріфт. Коротше, кончений. Летить кончений, іномарка, відкрите вікно, він такий «О!» Я думаю, що ж ти робиш? Це, по-перше, 10:30 ночі, хтось вже спить, по-друге, це дуже тригерний звук в війну, ми не хочемо чути ці звуки, а він прям такий «О!» Такий, я крутий, я кажу, «О, ти лох!» І бачиш, що його трошки заносить, і він такий «О!» І він не справляється з керуванням і такий «О!» І в стовпчик. Як я був радий це бачити. Я вам не можу просто передати. Я бажаю кожному на день народження побачити, як дріфт закінчується стовпчиком. На день народження, на Різдво, на Пасху, на Новий рік. Це прям дуже. Я питав у Львові, у вас взагалі є дріфт? Вони кажуть, ой, дуже багато. Я кажу, як, у вас же бруківка. А вони такі, ну він просто звучить ось так. Добре. Зараз я дуже сильно мрію ще про одну річ. Це коли повітряна тривога, я в Києві за 2 стінами, трошки тривожно, і я чую оцей ще інший звук. Мотоцикл з гучним двигуном. Я дуже сильно мрію почути, щоб було... Але без смертей, без пошкодження здоров'ю. Просто... Ай, мій мотоцикл! Мій Сузукі! Казав батькові, даруй Ямаху! Ай, він впав! Казав батькові, в Ямахі є підніжка! Що ви прийшли і хлопаєте, смієтеся всі з мене? Нащо ви його б'єте? Розповідаю цей жарт в Києві, і один чувак дуже такий серйозний, прям дуже такий встає і каже, ну взагалі-то, прям так широко став, він прям широко став. Дуже широка стійка в нього, це було в барі, він стояв на 2 столах, на 2 столах. Офіціантка казала, злізьте, ми тут маємо пройти. Зараз я договорю. Зараз, ну взагалі-то гучний двигун на мотоциклах, це наша безпека. Це наша безпека. Я такий, як гучний двигун зв'язаний з безпекою? Він каже, взагалі-то коли ти їдеш там з нормальною швидкістю по трасі, там 549 тисяч кілометрів в наносекунду на передньому колесі робиш ластівку, то ти маєш бути в безпеці, бля. Ти маєш бути в безпеці. Я кажу, як? Ну, взагалі-то, коли ти оце їдеш по трасі, і там спереді тебе водії можуть не бачити, але вони тебе чують. Такий, вау, але це дійсно, в цьому є якась раціональність. Але, кажу, це нелогічно. Він такий, чо? Я кажу, ну, бо немає такого, що я там спускаюсь, до прикладу, в метро, і хтось стоїть на сходах, і я такий,
Ніколи так не бігав. Або заходжу в нотаріус, от, і там черга, і нотаріус що там. Що роблять взагалі в нотаріусі? От, ще й черга. Я не знаю. Я заходжу в нотаріус, і мені треба купити пензель. Вексель, я не знаю. Треба орендувати Ватерлоу. Я не знаю, що там роблять. Коротше, я заходжу в нотаріус, мені треба купити пенсне і орендувати Ватерлоу, і там черга. І замість питання мені просто запитати, я такий «А!» Хоча, може б, спрацювало. От. Дуже сильно ненавиджу Росію. Ненавиджу Росію. Ненавиджу Росію і плавні переходи. От. Але дивіться, ненависть до Росії – це вже база. Це вже просто база. Бо не потрібно повторювати, чому ми ненавидимо, чому ненависть є до Росії. Це смерті, розруха, війна, да куча просто злочинів. Просто абсолютне тотальне зло. Але у кожного з вас є своя причина ненависті Росії. І в мене вона теж є, ця причина індивідуальна. Моя причина ще інша, чому я ненавиджу Росію, це те, що Росія вкрала в мене абсурд. Я раніше виступав виключно в жанрі абсурду. Виключно в жанрі абсурду. Все, що мене цікавило, якщо хтось був на Сольнику, який був тут перед цим, то це там консьєржки-кентаври, які бігали по гуртожитку, розчинні туалетні втулки, все, що мене цікавило. А зараз я розумію, що який би я абсурдний жарт не придумав, а Росія існує абсурдніше. І я просто не зможу до цієї висоти. Бо одна справа – це придумати абсурдний жарт, а інша – це просто так існувати і жити. До прикладу, я придумаю якийсь абсурдний жарт і скажу, і ви такі посмієтесь, вам сподобається, але ви потім такі, ну, Вася, ну так абсурдно, але ж ми читали новину, де буряти вкрали з окупованих територій електрочайники і не взяли підставки, бо не знали, що вони теж треба. Я би міг це придумати, але це насправді, і це набагато абсурдніше, тому я просто не конкурентно спроможний зараз. І тому я в комедії спостереження за абсурдом. Я спостерігаю за абсурдом і якби... Звичайно, я можу дофантазувати того, як бурят приносить чайник додому і дарує дружині, каже, зроби чай, і вона бере цей пластиковий чайник, ставить на вогонь, і все горить, вони всі згорають. І це я придумав. Але ми всі розуміємо, що скоріш за все так і є. От, І тому я в комедії спостереження, я дуже сильно сподіваюся, що коли Україна переможе, одна із репарацій, яку буде виплачувати Росія Україні, буде повернення абсурду Байдаку. Що буде Байдаку, Воробушку і іншим колективам, які працюють в жанрі абсурду. І що буде Лавров сидіти за гратами, от, і дуже маленькі грати, от такі. От, це, не знаю, скільки, 5 сантиметрів на 5 сантиметрів. В нього зажало там, він такий сидить, все, в жир вивалюється, і він, Путіна нема, Путін давно помер, вже його Він помер через равликів. Через равликів. Він помер через равликів. В бункері було дуже вогко, бо він весь слизький, він грип. От, і він пліснява. І на нього наповзли равлики, коли він спав. От, і вони всі його вимазали. Він був весь в слізі, цей, він вийшов з бункера. От, і підсказнувся і почав їхати. Їхав до тих пір, поки його не стерло. От, а ми дивились на це все. У нас є супутник, і ми це дивилися. З деталізацією 25 сантиметрів, і ми такі... Це найкраще шоу. Найкраще було шоу. Інші так... Інші ясно, що... І Лавров сидить за ґратами, і він такий, ми возвращаємо Монті Пайтон обратно в Україні, от, і шоу Довгоносиків ми теж возвращаємо обратно в Україні. До речі, в кого є дитяча травма від шоу Довгоносиків? Дуже смішне, але ну дуже страшне, я не знаю, але дуже смішне, абсурдне. От, і тому я просто
Тому я просто в комедії спостереження за абсурдом і хочу для вас розказати одну історію. Передати просто історію. Вона від родичів моїх, які були в окупації в Димирі. Це Київська область, з ними все в порядку. Ось, і вони привезли багато жахливих історій звідти. Одна із історій, яка мені дуже подобається, вона про якусь сміливість українського народу, і я прям хочу просто її розказувати із зала в зал. Був уже якийсь там тиждень окупації, і чоловік з сином працювали біля будинку, і проходило двоє російських солдат-окупантів, повністю в екіпіровці, і вони запитали, котрий час. Чоловік подивився на годинник, на солдат і каже, «Время съебаться домой». І я б не зміг. Ну, я не знаю, я б не зміг так. Я просто не уявляю. Я б так це показую. З чоловіками все в порядку. Російські солдати, ви знаєте, що з'їбались звідти. Цікаво, якщо через цих чоловіків, якщо вони такі... Але ясно, що через ЗСУ. І вони... Так, слава ЗСУ! І я б так не зміг. Я правда так би не зміг. Я уявляю себе в цій ситуації, коли я би стояв і проходило зі зброєю вороги, і просто запитали, котрий час, і я б такий, время... 7:15. Я не знаю, в мене немає цієї сміливості. Просто немає. Я не знаю, звідки вона у людей. Я навіть коли був в Вінниці, де було все в порядку, відносно, звичайно ж, але я чуть зі смерті не помер прям. Я не знаю, я стояв я чуть зі смерті не помер. Так, це ви не зрозуміли. Я філософ. Я чуть зі смерті не помер. Знаєте, я чуть не народився з життя. Так. Я філософ, я Василь Сковорода. Я Василь Петельня. Добре, я чуть зі страху. Дякую. Звідки ви знали? Чуть зі страху не помер. Справа в тім, що я приїхав у Вінницю, у мене дійсно не було мого одягу, тому мені видали мій шкільний одяг. І батько дав теплу куртку. Це такий пуховичок. Довгий пуховичок, синій, теплий. Це пуховичок збірної України по футболу. І це прям такий синій пуховичок. Спереду написано «Ukraine», позаду герб України і прапор. Я прям дуже сильно кайфував від цього пуховичка. Я ходив, і мені прям дуже було патріотично, і тепло, і дуже кайфово. Але одного разу я викидав сміття, і надягнув шапочку оранжеву, що пам'ятаю, помаранчеву. І я йду, і чую за спиною «А ну стій!» Я такий, не до мене. Іду далі, чую «Слава Україні!» Я такий думаю, прикольно, повертаюсь, там два чоловіки, я такий, героям слава, думаю, досить привітливий двір, прикольно, що так помахав їм. Іду далі, і вони такі, да стій, кому сказали! І я прям зацепенів, я такий, ага, щось не те. І я повертаюсь до них, вони йдуть до мене досить швидким темпом, і я розумію, що це патрулювання двора. А я зараз вдягнутий як максимально тупорилий диверсант, який з Белгорода приїхав і такий, «Как же мне выглядеть как украинец?» Одену куртку с надписью «Ukraine», типа я оттуда. Хороша ідея. І вони вже розуміють, вони просто біжать до мене і зразу сходу вони виконують свою роботу бездоганно, вони такі, документи. А я такий, забув в Києві. Дія. Я кажу, є, але сів телефон. Є, але сів телефон. Я бачу, що в них загорається вже джекпот. Що вони просто... Ви можете собі уявити, ти патрулюєш двір, ти робиш гарно для країни, і тут ти ловиш диверсанта. І вони прям такі... Один вже заходить за мене. І бачу, що остання перевірка, і вони такі дивляться, і такі... Паляниця. Я думаю, фух... Зможу. І я прям навіть таким дикторським голосом, навіть мікрофон дістав, і я такий, паляниця? І вони так, А далі що?
А я щось не знав, що далі. Якось я пропустив це. І я думаю, ну я ж зв'язаний з комедією. Я такий, що, їсти її? І вони такі, о, я приїхав. Я ж не знав, що далі ще є перевірочні слова, Укрзалізниця, полуниця, нісінєтніця, да, крамніця. І я це не сказав, і вони такі, ну, хлопче, вибачай, але між собою такі, єс. Вибачай, але ми вимушені тебе повезти в поліцейський участок. І я, коли це почув, вони такі, мабуть, ти диверсант. Я такий, ні. Мені дуже сильно страшно стало, дуже страшно. Не знаю, звідки цей страх взявся. Я просто такий, ні. Вони кажуть, ну, відсоток того, що ти диверсант, досить високий. А я прям, ні, я не диверсант. Я вже уявив, що я прив'язаний до стовпа і з цими спущеними штанами, і мене просто всі мер просто пинає, пеньки дає. І я прям такий, ні, я кажу, ні, я не поїду. І вони такі, не поїдеш, і вже один заходить за мене, я вже розумію, що зараз починається. Я кажу, хлопці, я не поїду, я свій, хлопці. Я свій, я українець, я тут 31 рік жив, працював, я вінницький взагалі. Вони такі, слухай, ну, давай так, в тебе немає документів, в тебе немає, ти кажеш, що у тебе сів телефон, ти вдягнутий, як просто чувак, який впав в сувенірну лавку і... Давай-ка поїхали в участок, там уже вияснимо. Я кажу, ні, хлопці, ні, не поїду. Ладно, і я зробив те, що я дуже сильно жалкую, мені дуже соромно за це, ви вибачте, я прям вперше це зробив, але я розумів, що тільки це мене може спасти. І я такий, ладно, чоловіки, я Василь Байдак. Роман Камінський. Якщо треба познайомитись перед тим, як їхати в участок. Роман Камінський. Я такий, да ні, мужики, да я Воробушек! Воробушек! Ліга сміху, ну, чемпіони, Воробушек! І бачу, що вони не викупають, і я закопую себе ще сильніше. Я такий, Воробушек! Чемпіони Ліга сміху! І вони такі, слухай, поїхали в участок, там це все розкажеш. Я кажу, ні, мужики, ні, відкрийте Ютуб, будь ласка, відкрийте Ютуб, впишіть Василь Байдак, побачите, що я стендап-комік, в мене там багато виступів підпільному, я там на Лізі сміху, я стояв біля Зеленського стояв, і ми прям рядом там стояли, поруч, я свій, я українець, я не диверсант, я свій, будь ласка, відпустіть мене. Вони такі, ну добре, заходять в Ютуб, я такий, є, спрацювало. Вони прям дивляться і такі, ого, дійсно багато відео слухають. Да. О, а це що? Інтерв'ю у Дудя? І я такий, це не я. Вони такі, в смислі не ти? Ось тут написано Дудь, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і Василій Байдак. Це не я, це Бобудук. Що? Це Бобудук. Це не я, це я, но не я, бо це я. Це Бобудук, це не я, це я, бо він на голому торсі, це я, но на голому торсі, но не я, но я, бо це Бобудук. Так, все, в участок. Будь ласка, 26 хвилина. 26 хвилина. Вони включають 26 хвилину, там цей Бобудук, вони такі, о, але це не ти, бо цей смішний. Я кажу, да ні, хлопці, це я, і тим більше. Вони кажуть, якщо це ти, то ти у Дудя. Я кажу, да ні, вони просто взяли моє відео, це моє відео з Інстаграму, їм сподобалось, вони без мого дозволу взяли це відео і вставили в цього Дудя. Я взагалі не при чому. Так, слухай, поїхали, розкажеш це в поліцейському участку. Я кажу, да це я, чесно, ну відпустіть. Ось, ні, скидаю шапку. В участок. І я такий, добре, все, дайте мені, будь ласка, 1 хвилину. Шмеш.
давай спочатку в клініку, а потім, от, щоб ти не помер по дорозі. Дай кажу, це я, це я, ну ви що мене не впізнали, це я. Вони такі дивляться. Щегель. Я кажу, от вам хрест. Ні. Ну це я, Василь Байдак, ну будь ласка, я хочу додому, не забирайте мене, будь ласка, не забирайте, це я, дійсно я. Вони такі, слухай, все, достав, у нас патрулювання, давай, ми забираємо тебе в участок, дивись, в тебе немає документів ще раз, в тебе немає дії, ти будь тебе приїхав з Білгороду і в першому ж магазині сувенірному вдягнувся, ти не знаєш перевірочні слова, ти є у Дудя, а ти знаєш, що не так з Дудьом. Поїхали, ти диверсант. І я такий кажу, я диверсант? Я диверсант? Це новина для мене. Ти взяв з життя мого один момент і слово прикріпив темний вчений і Русі заявив, я диверсант? І вони такі, ні, ну за Франка поїдеш спереду. Вдягайся. І ми йдемо по вулиці, вони ведуть мене, ведуть до машини. Мені дуже сильно страшно. І один з них повертається такий, що ти кончений? Я такий, в смислі? Ти що, не впізнав мене? Це ж я, Ромка Камінський, твій друг дитинства. Я кажу, не пам'ятаю. Ну, Ромка Камінський, ти мені ще в дитинстві каменем в зуби кинув. Пам'ятаєш? Я кажу, точно, вибач. Ні, ти вже вибачився. Все, ми тебе розвели. Пока. І йдуть. Я такий... В смислі пока? А участок? І мені прям так соромно. Я просто дуже сильно соромно. Через те, що вони розкрили боягудство моє. Мені так страшно стало. Я не знаю, я став на себе дуже сильно злитися в цей момент. Бо я такий, ну чому ти взагалі злякався? Чому ти злякався? Від чого? Зараз люди такі роблять подвиги просто в країні, а ти злякався, бо подумали, що ти диверсант, хоча ти знаєш, ти не диверсант. І що б з тобою сталося? І в мене прямо кров підходить до лиця, і я прям дуже сильно злий на себе, вона прям так, і я такий, а ну стійте! Мужики повертаються, що? Я кажу, сюди йдіть. Вони йдуть. Я кажу, документи ваші. Вони такі, в смислі, це ми в тебе тільки що перевіряли. Ваші документи! Паляниця! Вони такі, паляниця. А далі що? Вони такі, Укрзалізниця, нісенітниця, крамниця. Добре. Ідіть. Вони такі, нащо ти назвав? Не знаю. Що? Для жарту. Якого жарту? Стендап. Що? Стендап. Стендап в жовтневому. Київ стендап в жовтневому. В серпні. Там буде. Я вас вставлю в стендап. Чого? Ну, бо в мене цей блок не дуже дописаний. Чи можемо допомогти? У вас є якийсь жарт? Є. Давайте.
Іван Попович на чортовому колесі. Я несу до вас цей свят... Ладно, в залі є Катя. Є? Можете встати, будь ласка? Ні-ні-ні, там же знайшли, вибачте. Кать, я трошки відпочину. Можете щось розказати про себе, будь ласка? Дайте туди. Хоча ні. Ні, ну дайте прожектор туди. Це не вона, це не вона. Це... Вибачте, просто людина на пушці, він раніше працював детективом. Він з вертольота висвічував людей, які тікають із залу. Ось вона по центру. Ось. Пропустив. Ось. Ще. На 2 години. Ось. Катя, розкажіть, будь ласка, щось про себе, поки я п'ю. Вирішила боротися зі своїм страхом, гуляти самою і ходити на якісь... Дякую. Дайте оплески Каті. Катя, ви не одна. Ми всі з вами. І ми підемо до вас всі. Вибачте, я просто коли розповідав цей останній блок про патрулювання будинку, я просто такий, розповідаю, і я такий, це абсурдно, ви самі розумієте, що абсурдно, бо це було в минулому, яке відбувалося в майбутньому, але відбувається в теперішньому. І там було 2 персонажі, 3 навіть там було патрулювання, плюс Бубудук, плюс я, який... Ви такі, це абсурдно, Вася, це дуже абсурдно, але Росія, Ми ж читали нещодавно новину, що Росія не так давно везла Януковича, бо думала, що він може знов стати президентом України. От. І... Я коли прочитав цю новину, я не знаю, я дуже сильно сміявся, бо це ж Янукович. Я для себе стер повністю Януковича з пам'яті, залишив єдине позитивне, що від нього є, це меми і приколи. От. Це як вінок падає, як яйця кидають, остановітесь, як ручку ламає, йолка, звичайно. Хтось порожняк не гонить, що? Головою об ікону, дружина його, як він Медведєву конфети давав, як шапки ворував. Боже, він видавав мемів більше, ніж зараз Твіттер. Це в нього кожну секунду він робив щось смішне. Ви ж уявляєте Януковича? Це просто супер тупий чувак, якого дуже смішно пародіювати. Бо я уявив, коли прочитав цю новину. Взагалі, я думаю, що він давно мертвий. Давно вже мертвий Янукович, його немає. Вигадують, що він по типу є, його кудись везуть. Але давайте, немов він є. І він такий десь там в Сибірі, в нього якась яма є в снігу, і він там живе, обложився вінками, будь-то без стіни, і він там голий повністю, в нього штани зі снігу. І він жарить на ладошки карасів, і в нього довге волосся, довге волосся і борода, отак, тепер живіть з цим. І він з цьому кайфує в цій ямі, і до нього приходять ФСБ російські, і такі, Віктор Федорович, поїхали, Віктор Федорович, а він такий, куди, боже мой, куди, екскурсія, куди, боже мой, екскурсія, будем... Що? Пирогова! Будем Пирогова! И він такой, не, Виктор Федорович, лучше, Виктор Федорович! Мы вас везем обратно в Украину, вы будете вновь президентом Украины! Він такой, не, блядь, пожалуйста! Блядь, мне там пизда не надо, боже мой! Вы что, мне так нравится эта яма, вот, я тут...
Вы что? Не-не-не, мне тут так комфортно, не надо. Я с Бобрихой познакомился. Бобер мне, не везите меня. Бобер мне бобровую струю дает в эспрессо. Я пью такой эспрессо-капучино. Что бобровая струя? Это фу-фу-фу, не боже мой, не надо, не надо. Ви що? Ви бачили його анекдот у Шустера? Ви не бачили анекдот Януковича у Шустера? Це найсмішніше, що є в Ютубі. Я його просто до дір затер. Ви що? Уявіть собі, що тупий Янукович говорить тупим голосом тупий жарт неправильно. Що? Розкажи. Це наскільки вам не сподобався стендап, що ви такі стоп стендап. Розкажи жарт Януковича. Так, ні, що ви робите? Так, Київ, алло. Тобто я їздив Україною з туром, з цією програмою, писав її 3 місяці, і саме в Києві ви такі «Ні». Анекдот. Значит, в самолете... А, ви повернулись, бо такі, анекдот. Цей стендап не подобається, йду додому. Значит, летит... Просто як з Чіпі Дейла, Рокфор. Вибачте, я просто уявляю це. Я додому. Значит, летит... Ні, все, не буде анекдота, забудьте. Є у нас супутник, супер кайфова новина. Я не знаю, я прям кайфував від неї, це супер потужно. І ви знаєте, що збирали на 4 байрактари, зібрали на 4 байрактари і подарували 3 безкоштовно, ми це все знаємо. І, можливо, кожен із вас, як і я, теж такий, ну куди ж ви, куди буде потрачено кошти, куди? І, можливо, ви теж, як і я, подумали, я такий думаю, ну, а може ми просто купимо ще 4 байрактари? І тоді нам Турція віддасть ще 3 безкоштовно. І тоді ми купимо ще 4 байрактари, і Турція нам віддасть ще 3 безкоштовно. І ми тоді купимо ще 4 байрактари, і Турція віддасть ще 3 безкоштовно. І будемо купувати байрактари до тих пір, поки не скупимо всі у Турції. І Турція така, а дайте нам байрактар. А ми такі, а купіть. І втридорого. От. Це супер кайфово. Я не знаю, коли було зібрано на 4 байрактари, для мене це просто супер новина, бо це показувало єдність українського народу. Я прям дуже був шокований, приємно. І це, бо я впевнений, що кожен із вас донатив і на різні всякі речі, і продовжуєте, і це здорово. Хто відкривав збори, знає, що збори закриваються швидко, навіть якщо вас не знають, якщо у вас немає там великої аудиторії, довіра є і збирається досить швидко, все йде на передову. І це супер кайфово. І нам варто розуміти, що це також заслуга банківської і податкової системи. Через те, що банківська і податкова система дозволяють нам швидко проводити транзакції. Тобто немає ніякого, ми можемо просто з телефона перекинути кошти, швидко куплено і швидко доставлено. Це супер класна штука. І в мене є друг Кедр із Воробушка, ось, і він, так, знаєте,
Суперволонтер. І він в костюмах ще він збирає гуманітарку, возить із Дніпра в Харків. І в нього оберт на карті був більше мільйона. Йому телефонують з банку і кажуть: вибачте, будь ласка, В'ячеслав, але у вас оберт на карті більше мільйона. Ми вимушені заморозити вашу картку. І він такий: ну, у вас немає підтвердження, звідки у вас кошти? Він такий: ну я волонтер. Вони такі: це чудово, але чи є у вас саме офіційне підтвердження? Він такий: ну, можу скинути профіль Інстаграма. І вони такі: добре. Він скидає, але, правда, телефонують через 5 хвилин і кажуть: В'ячеслав, перевірили, все супер, розморозили картку, продовжуйте. Скинули 100. І це прям супер класно. Це дуже кайфово, що дуже спрощено все. Це чудово. Ми теж займаємось зборами, збирали на багі. І коли, до речі, збирали на багі, то один чувак пише, каже: щось дуже дороге багі. І я такий: ну це найдешевше, що ми знайшли. Він такий: ну я знаю, де дешевше. Я такий: о, де? Він каже: ну в мене є сертифікат в Бодо. Подарує емоції. І там є 20 хвилин багі. Може, ми на ньому поїдемо на об'їзну і на Харків? От. І кажу: гарна ідея. Десь його немає, мабуть, сидить. От, уже. Це дуже здорово. Податкова система, це дуже здорово. Я коли почув, коли Зеленський казав: ви маєте підтримувати економіку, маєте всі, хто це може, стати ФОПом. І я такий: так це я! Хочу, але думаю, мабуть, супер важко. Я в кав'ярні сів, відкрив сайт, почав вводити і за 5 хвилин став ФОПом. І я такий: вау, нічого собі, чого так просто? А потім такий: що? Побачив податки: ось воно що, хочу закрити ФОП. А щоб закрити ФОП, треба 24 століття просто чекати. І я такий: так от, що так просто. Але я дуже радий, сплачую податки, це прям супер кайфово. І взагалі, два оплески. Із податкової, і з міністерства. От. І коли я, правда, відкрив ФОП, мені телефонують з податкової і кажуть: Василь Васильович, я кажу: так, це вас податкова турбує, дивіться, ви відкрили зараз ФОП і стали на спрощену систему оподаткування. Я такий: ну так. Але, Василь Васильович, вибачте, з тими кведами, які ви відкрили, ви не можете бути на спрощеній системі оподаткування. Я такий: як завжди. Ну, кажу: добре. Вона каже: ми вас переводимо на загальну систему оподаткування. Загальна система – це просто там все треба вираховувати, декларації, важко, набагато важче, ніж спрощена. Але я кажу: добре, я вас почув, добре. І вона така: Василь Васильовичу, борітесь та поборете. І я такий: в якому сенсі? Ну, дивіться, вам же... Ви не можете стати на спрощену систему через те, що ви відкрили кведи, які не дозволяють. Так ви просто закрийте ці кведи, а потім станьте на спрощену систему, а коли ми вас поставимо, вже потім додайте ці кведи. Податково? Так. А в чому підвох? Ви... Ні, просто ми хочемо, щоб всі були ФОПами, щоб сплачували легко податки, бо це просто, і є така казуальна штука, яка дозволяє зараз це зробити, тому чому б ні? Вам так легше. Не дзвоніть сюди більше! Дуже гарно! От, і я ще думаю, чому Німеччина нам не хотіла так довго передавати зброю, через те, що вони розуміли, що з їх банківською і податковою системою, якщо в них почнеться, не дай Бог, війна, вони нічого не зможуть зібрати. Бо там, якщо ти в Німеччині, ти такий, почалась, до прикладу, війна, і ти такий німець, який: хочу скинути 5 євро на тепловізор. Ти такий відкриваєш, перекинути. Тобі телефонують з банку, кажуть: алло, ви хочете перекинути 5 євро? Підтвердіть. Підтверджуємо. Супер, тепер під'їдьте, будь ласка, в банк. То без питань. Ти їдеш в банк через все місто, там черга, 28 людей, ти стоїш, доходиш до віконечка, вона така: о, це ви хочете скинути 5 євро? Так, я. Ось, будь ласка, поставте підпис, що це ви. Так, це я. Ставлю підпис. А чи сторона, яка приймає 5 євро, готова прийняти 5 євро? Так, є роздрукована бумага, ось, будь ласка. Завірена у нотаріуса? Завірена у нотаріуса. Нотаріуса. Ось.
Ви ще Waterloo купили? Да, ще купив Waterloo. Як вам? Супер, подобається. Ось, користувався. Непогано. Добре. Супер. Бачимо все підтвердження. Супер. Все чудово. Є у вас свідоцтво про народження роздруковане? Так, звичайно. Ось, будь ласка, завжди з собою ношу. Будь ласка, свідоцтво про народження. Супер. Чи є у вас звіт того, що ви купували за все своє життя? Так, звичайно. Ось 18 фур припарковано. Там документація. Хлопці, виносять хлопців документацію, багато папок. Заклали весь кабінет. Жінка така дивиться. Обідня перерва. Закривається на обідню перерву на 28 днів. Через 25 днів відкриває віконечко, каже: вибачте, ви пили капучино у 97-му. Да, ви не внесли в звіт 10 років тюрми. І його сажають. Він виходить через 10 років, і такі війна закінчилась, він єс! Зекономив 5 євро. І все. В мене є друзі, які зараз живуть в Берліні, в Німеччині, і вони не можуть уже місяць провести Wi-Fi в будинку. Через те, що треба підтвердження сусідів, що вони не проти, підтвердження інших інтернет-провайдерів, що ця компанія, яка хоче провести Wi-Fi, не буде монополістом в такому разі. Що ти зможеш цілий рік сплачувати потім абонентську плату. Місяць не можуть привести Wi-Fi, коли в нас просто стоїть чувак з дрелью посеред квартири, і такий: де сверлим? Де сверлим? Та я не знаю. Де сверлим, я тобі сказав? Та я не знаю. Де безпечно сверлити? Та я не знаю. Де безпечно сверлити? Ти затримуєш мене? В мене ще сьогодні 28 квартир. 28 квартир. Де сверлим? Та я не знаю. Де сверлим? Або я просверлю де завгодно. Сверліть де завгодно. Давай, значить, ось тут. Тут розетки. Ага, кажеш, де завгодно. Де сверлим? Давайте тут нема розеток. Тут безпечно. Я не знаю. Безпечно. Да, добре. В тебе що, є сусіди? Ну да. Вибачте. Нічого страшного. А що ви робите? Wi-Fi. О, зробіть і нам. Відійдіть від стіни. Що? Відійдіть від стіни. Добре. Накручує сверло. Телескопічне сверло в нього. Відійшли до... У вас що, теж є сусіди? Так. Спитайте, чи їм не треба Wi-Fi. Вам треба Wi-Fi? Вибачте. Що? Вибачте, вам треба Wi-Fi? Що це таке? Це інтернет. Що таке інтернет? Це щоб дивитись приколи. Які приколи? Я не люблю приколи. Приколи, це тупо. Добре, там є рецепти. Рецепти! Там є рецепти! Яка кількість там рецептів? Там всі рецепти в сіті. Всі рецепти в сіті! Боже, як я люблю! Там є рецепти фаршированих перців. Так, там є рецепти фаршированих перців і не тільки. Ні, мене не тільки не цікавить фаршировані перці. Я обожнюю фаршировані перці. Я зараз в них. Я в ванні. Вона вся в фаршированих перцях. Я бабця в фаршированих перцях. Я не хочу це бачити, а ти не побачиш. Притула побачить. В нього є спутник. З роздільною здатністю 25 сантиметрів. Я побачу Кримський міст. Я його в'їбу фаршированим перцем.
збила дрон огірками. Хочу Wi-Fi. Вона хоче Wi-Fi. Вона хоче Wi-Fi. Вона хоче Wi-Fi. Я хочу Wi-Fi. Вона хоче Wi-Fi. Ти це вже говорив. Я знаю, запутався. Він запутався. Не сваріться на нього. Не сваріться на мене. Я не буду сваритись. Бабця хай відійде від стіни. Відійдіть від стіни, бабця. Я не бабця, мені 30. Бабця! Я не бабця! Я не бабця! Я просто зірвала горло! Ви там будете брати інтернет чи ні? Я за неї не відповідальний. Він за мене не відповідальний. Боже, як ви дістали. Відійдіть від стіни. Відійдіть від стіни. Відходжу від стіни. Так. Ви ж сказали, що ви в квартирі. Ні, я на вулиці. Я просто проходила повз. Я бабка-обманка, я бабка. Нічого, що я тут це все вирішую. Ні, це ваша робота. Добре, добре. Вибачте, просто, ну правда, просто ну це смішно. Смішно, зрозуміло, ви сміялись, смішний матеріал, все було смішно. Але я розумію, якби я розказав анекдот Януковича, то... Це був би просто рок-концерт. Ви б підняли руки, я би просто на руках, виносили б на руках і викинули б просто звідси по сходах з жовтневого. Ніяких анекдотів Федора Вікторовича. Федор Вікторович – це зеркальний брат Януковича з Потайбіччя. Це коли Всесвіт зараз розширяється, зараз Віктор Федорович, а потім буде звужуватись, буде Федор Вікторович. Він все навпаки робить. Він в перемотці живе. Федор Вікторович... Чівакуня. Боже, ще і тут смішно. Ну як це? Чівакуня. Чівакуня Федор Вікторович. Не останавливайтесь! Він кине на нього, а від нього. Лагодить олівці. Да. Дайте мені ручку. Чувакуня, супергерой. Яйцями вистрілює. З грудей. І ж там щось в такій позі, пам'ятаєте? Тобто він як супергерой. Чіваконя Федор Вікторович. І в автобус. Извините, ваша шапка. Фух. Добре, останній блок. Дуже сумую за подорожами. Дуже мені не вистачає подорожей. Прям дуже сильно. Наше життя з Лізою взагалі було яке? Ми збирали кошти і їхали десь подорожувати. Подорожувати – це дуже круто, зараз цього не вистачає. Але нічого, все в порядку, бо зараз війна закінчиться, Україна переможе, і тоді будемо подорожувати. Все окей. Але зараз подорожей прям не вистачає настільки, що коли я був в Вінниці з Лізою, і коли мій друг Вадім, в нього було день народження, і він каже: слухай, а поїхали на мій день народження в Могилів-Подільський. Я такий: їдемо. Хочу. І він каже: там є гора. Я кажу:
Це вже краще, ніж Ісландія. Там є гора, ми заліземо на неї і будемо дивитись на що? На Молдову. Це найкращий день мого життя. І ми прям поїхали, дивились на Молдову. Ну таке собі, я вам не раджу. От, але Молдова, можливо, всередині гарна, але згори, ну так собі, не знаю. Там з Могилів-Подільського не дуже виглядало. От, звичайна собі гора і будиночки. Не схоже на Молдову. Хоча я не знаю, як виглядає Молдова. Неважливо, все, забудьте. Що сталося? Чівакуня. І ось ми дивились на Молдову, і коли був день народження, було кайфово, захід сонця, супер подорож. Хоча здавалося, що недалеко від'їхали, але прям подорожували. І коли в нас закінчились чіпси, то Вадім каже, все, поїхали. І ми спустились з гори, день народження йде вже під кінець, от, і він каже, слухай, машина ще буде орендована 3 години. Ще 3 години орендована машина, давай з'їздимо в селище Буша. От, хтось чув про селище Буша? Це супер гарне селище, здається, недалеко від Могилів-Подільського. Це таке прям видатне місце, історичне. Там колись жили гайдамаки. Ось, дуже багато гайдамак, вони там були, тренувались, ховались, переховувались. І там ліс дуже гарний, там скелі, супер місце гарне. І там дуже багато пам'яток, церкви різні, всякі пам'ятки із каменю. Коротше, дуже. А зараз це місце сили. Вибачте, говориться на видоху. Місце сили. Місце сили. Там дуже багато йоги, ретріта і медитації. Це супер кайфово, я поважаю. Інколи сам займаюся медитаціями і йогою. От, але все ж таки, там цього багато. І ми поїхали туди, і я вже не пам'ятаю, як саме, але стоїть перед нами жінка і каже, ви не поїдете звідси. Ми такі, що? Бо щоб відчути Бушу, треба мінімум 3 дні. І ми такі, ну добре, але у нас машина орендована ще 3 години і... Ні, я вас не випущу. Щоб відчути Бушу, треба мінімум 3 дні. Ми кажемо, але в нас орендована машина 3 години, ми не можемо. Але я вас не випущу. Щоб відчути Бушу, треба мінімум 3 дні, але в нас є 3 години. Але мінімум треба 3 дні, але в нас 3 години. Але треба бути мінімум 3 дні. Добре, де ми можемо залишитись? У мене. 500 гривень з людини. За ніч. Це дорого. 600. Це дорожче. Тоді 500. Ми такі, добре, щось вона знала в маркетингу, от. І ми поселились у неї, і поїхали в орендований автомобіль, Вадім за кермом, ось, і ми паркуємо машинку нашу біля церкви, такі десь пів метра відстань, біля парканчику, зупиняємось, Вадім за кермом, я поряд, в мене відкрите вікно, ось. І тут я дуже сильно жалію, що я не в Великобританії зараз, ось. Чому? Тому що ми зупиняємось, і я чую цей звук позаду, такий «Ебетнаху!». Я виглядаю в вікно, там затормозила Лада синя, іде пилюка з-під капота, він десь на відстані метр від нас, звідти виглядає чоловік, такий дуже сильна рука, велика голова, він дивиться на мене і каже «Що, нахуй, поворотник, сука!». Кажу, Вадіму, ти поворотник включив? Він каже, ну, дворник включив якийсь, але це, мабуть, не той речах. Я кажу, ну, зараз будемо мати що слухати. І машина дуже різко під'їжджає машина, стає в вікно напроти мого, і звідти виходить здоровий чоловік, він дивиться прямо на мене, тримає ось так руку, іде і каже, що, бедно, я тобі зараз їбало дам! От. І я сижу і думаю, от жалко, що я не в Великобританії. Бо якби я був в Великобританії, там правосторонній рух, і я би зараз сидів біля парканчика. А друг, який не включив поворот, сидів би тут, біля відкритого вікна, і він би получав хлібала. А так сиджу я, пристігнутий паском безпеки, і такий, добре, зараз побачимо. Ось, і він іде, ви вибачте, я стараюсь дуже так концентровано лаятись в стендапах, але тут прям неможливо без цього, бо для того, щоб показати його образ і персоналію. Тому до вашої уваги невеличка лайка від чоловіка із Буші. Я тобі зараз їбало дам одному другому! Я тобі зараз дам одному другому їбало! Якщо ви не розумієте, наскільки страшно, я розумію, що ви такі, ну добре, але ж це не з нами. Він виглядав, він прям дивився на мене, але будь тобі не на мене, а скрізь мене. В нього скляний погляд, не знаю, якщо ви колись грались з котом, то коли ти граєшся з котом, ти такий спочатку йому, він такий, чеши мені пузико. Добре, але коли ти йому не даєш перевернутися, він такий, я тебе зараз знищу просто, я тебе знищу. І в нього скляний погляд, він не кліпає очима, він просто дивиться на мене, іде і такий, я тобі зараз дам їбало! Я тобі зараз дам їбало! Я тобі зараз... Я виберу вас.
Я тобі зараз дам їбав! Я тобі зараз дам! Але я бачу, що ви такі, нам все одно. Добре, я був готовий. Дивіться. Я ж сидів в машині, він заліз до мене в вікно. Ось це вікно. Ось, ви в машині, а я це цей чоловік, який на вулиці. І він робить ось так. Він в вікні. Ось, тепер ви будете. Дивиться просто на мене і такий: я тобі зараз їбало дам одного другому! Я тобі зараз дам одного їбало! Я тобі зараз дам одному другому їбало! Я тобі зараз дам одного другому їбало! Я думаю, блін, це ж Буша, місце сили, треба згадувати мантру. І я такий: вибачте, будь ласка, вибачте, ми більш не будемо, вибачте, ми більш не будемо. Але він не чує, він такий: я тобі зараз дам їбало! Я тобі зараз дам їбало! Я тобі зараз дам їбало! В нього самурай сидять: я тобі зараз дам! Я тобі зараз дам! А я думаю, що буде, якщо просто закривати вікно? От, і я закриваю вікно, і він такий: що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? І я його спіймав, я кажу: Вадім, по газам. От, і він цей прям, він такий: ні, що ти робиш? Я тобі зараз дам, я тобі зараз дам. І починає бити машину, дуже сильно б'є машину, дуже сильно прям б'є машину, і він прям пошкоджує, і в нього гострі туфлі. От, вони встряють в машину, просто це щоб ви розуміли, що його образ. В нього вони застряють в машині, і я кажу: Вадім, да газуй. А він такий дивиться на мене і просто каже: слухай, ну хлібало в тебе заживе, от, але машина орендована, досить дорога, вибачай. І відкриває вікно. І цей чувак, він такий: зараз ти, бабу, зараз я вилізну. Зараз. Але ви, ну, супер емпатійні просто, капець. Нічого. І він виходить, вилазить з цієї машини, і він такий: я тобі зараз... Я думаю, все, мені кінець. Він такий: я тобі зараз... Але, видно, мантра до нього доходить, він такий: я тобі зараз... я тобі якби ти втаранився, хто би платив? Хто би платив? Ми такі: ну ми. Ви платили! Ви платили! Що, реально ви платили? Ви реально платили? Ну да, ми. Конечно. Що ви тут робите? Буша, місце сили. Да, Буша, місце сили. Мені допомагає, да. Де живете? Ми такі: не скажемо. Чого не скажете? Живіть у мене. Ми такі: ні, живіть у мене. Ні. Ну добре, все ж, я вас тут більше не бачив, побачив, б'ю. І він просто відходить, і такий відходить. А я сиджу в цей час в машині, і знову я просто, ви не уявляєте, я такий сиджу і думаю: ну що ти, Вася, от що ти знову такий несміливий? Знову ти такий несміливий. Просто люди зараз таке роблять в країні, а ти злякався того, що чувак тобі мав дати в хлібало. І що з того? Ну і по-перше. По-друге, вас в машині 4. Ти, друг твій, його дружина, твоя дружина. Просто встали би і вчетвером би, двоє тримають, дружина б'є, і от друга... І все. Взяли би, зняли його гострі туфлі, били би ними. І я прям такий: ну і в кінці кінців, ну дав би в хлібало. І що?
І розумію, що я це не подумав, а сказав. Що ти сказав? Дати тобі за це в хлібало? І біжить на мене. Я розумію, що це все. І останнє, що я запам'ятав, це ось така штука. І далі все біле, все навколо біле, таке, нічого немає, якась пустота, тиша. І я такий, о, місце сили. А казала, що треба 3 дні. А тут зустріч з майстром, 4 хвилини і я тут. І немає нічого, не існує нічого, крім мене. І ніяково. І тут я чую десь здалеку, починає грати така мелодія. І виходить до мене сам Кармелюк. Просто виходить Кармелюк, дуже гарний, дуже такий статний, він такий дуже сильний на коні, він підходить до мене, дивиться зверху і такий, що, Василю, дозволив собі дати в хлібало? І я такий, ну да, це не поступок гайдамаки. І я такий, так я й не гайдамака. Що ти сказав, Василю? Дати тобі за це в хлібало? А в мене в цій пустоті прямо вселяється якась сміливість, і я думаю, а цікаво, а що буде, якщо в моїй підсвідомості, куди я потрапив, бо мені дали в хлібало в реальності, мені в цій підсвідомості дасть в хлібало Кармелюк? Куди мене перекине? І я прям цієї сміливості набираюсь і кажу, а давай! Він коня підіймає на передні ноги, на задні ноги, потім на передні, і бачу, летять задні ноги, і тільки все темне. Нічого немає, знову пустота, все темне. І тут я чую такий звук. Дивлюсь, пиріг впав, вишневий і грушевий. Я такий, а я думаю, я такий голодний, вже так не їв, одні чіпси. І я прям кидаюсь, починаю їсти грушевий, і тут все спадає, а там лице, обличчя, я їм обличчя. Я дивлюсь, а це Пірогов. І він повертається до мене, каже, що ти робиш? Я лежав, мене ніхто не чіпав, а ти мене їсиш. І я такий, боже, це мої дитячі травми, я в кімнаті дитячих травм, що зараз буде? І тут летить якийсь молоток, і чую, я суддя, посадити його негайно! І дивлюсь, там Андрієнко, Віктор Андрієнко з шоу «Довгоносиків», суддя. І він каже, Василю, ми тебе посадимо на 10 років зараз, ти будеш сидіти на 10 років. Я так дуже страшно, він кидає молотком, я під молоток, знову кудись мене викинуло. Я такий, фух, не в дитячих травмах. Тут чую десь здалеку такий звук. Виходять цей чувак із Лади, виходить з іномарки, і тут випадає мотоцикліст до них, вони втрьох беруться за руки, починають водити в маленький хоровод, і потім починають качатись, кажуть, що ти? А вони такі, а ти що? Що тобі дати в хлібало? Дати тобі в хлібало? А я прям дуже вже сміливий. Я кажу, ей, мужики, а ну йдіть сюди, зараз вам в хлібало дам. І вони такі, що ти сказав? І йдуть на мене. Поки йдуть, мені так страшно, я пригинаюсь, а там ззаді 2 мужиків, які патрулюють двір, патрулюють мою підсвідомість, і вони йдуть, і такі, а ви хто такі? Вони такі, а ти хто такий? Вони такі, ваші документи. Він каже, мої документи дріфт, вот які мої документи. Він такий, да, Він Дізеля знаєш? Той каже, знаю. І починають качатись. Я кажу, мужики, а ну йдіть сюди, а ну дайте мені в хлібало. Вони такі, чо? Я кажу, бо цей блок теж не дуже дописаний. І вони такі, ага. Блок не дуже дописаний, Василю. Блок не дуже дописаний, шукаєш знову допомоги, знову ти шукаєш, хто б зробив роботу за тебе, бо ти не сміливий? Ні. І я такий, боже мій, я в недописаному блоці, нічого немає, думаю, хто мені допоможе? Кричу, Кармелюк, я наспівував не гімн Гайдамака, гімн війська Запорізького. І тут Кармелюк, що ти сказав? І летить на коні до мене, думаю, зараз він дасть хлібало, мене викинеть звідси. І тут йому чувак каже, ей, зроби дріфт.
Він натягує коня заносить, кінь починає скользити, стираються в коня ноги наполовину, стираються в коня наполовину ноги, він зупиняється, у коня половина ніг немає, він спригує, каже, дивіться, знайомтесь, кінь Коргі. Кінь Коргі. І тільки Коргі прозвучало, зразу такий грім. Ось, і промінь із неба, і просто летить якась дуже стара бабця на парасольці і кричить: Коргі! Всі коргі мої! Всі коргі мої! і кидає фаршированими перцями по людьми, фаршированими перцями приземляється, і ми бачимо, що це Єлизавета II. Ми в Великобританії, який кайф! І вона біжить, каже: всі коргі мої, всі коргі! Хватає Коргі коня, починає тащити. Кармелюк каже: ні, це мій Коргі! Тащить на себе, вона на себе. Мій Коргі! Мій Коргі! Мій Коргі! Мій Коргі! Потім Кармелюк хватає за лице, зриває Єлизаветі II лице, а там чоловік, і він такий: значить, летить в самоліті. Знаете, как говорят, знаєте як. І я такий: боже, що тут взагалі коїться? Що тут коїться? Я просто з ноги б'ю в лице цього чоловіка, він падає, матрьошкою перевертається, так як карта, і там Чивокуня, він каже: пух-пух-пух, і яйцями вистрілює. Я такий: ні-ні-ні, тікаю звідти, виходжу з кімнати і такий: боже мій, що тут взагалі коїться? І потім: чекай, так ось воно що. І я прям берусь за двері, відкриваю. Значить, летить в самоліт. Я думаю, ось воно що. А я-то думав, що Росія вкрала в мене абсурд. А абсурд вона не вкрала, просто абсурд 24 лютого просто сховався десь в голові, і все. Він сховався, як сховалась любов до подорожей, як сховалась любов пити фільтр каву на балкончиках, любов ходити в ліс, любов дивитись серіал «Друзі» з українським дубляжем, любов купатися в морі, любов обсирати анонси хедлайнерів на Атласі, любов їсти херсонські кавуни. Це все Росія в нас не відібрала, не вкрала Росія. Воно просто все сховалось в голові після 24 лютого. І воно вибереться. Як тільки Україна переможе, воно все вилізе з голови і розквітне дуже сильно. Тому потрібно просто інформаційно підтримувати Україну. Де тільки можливо, донатити волонтерам, донатити на ЗСУ і робити все можливе, щоб перемога України наступила чим пошвидше, щоб вона була спільна і надпотужна. Слава Україні! Дякую! Знаете, как говорят, знаете, как... Значит, в самолете летели пассажиры. Да? Один из пассажиров с Украины достал бутерброд с салом, с чесноком. Запах пошел по всему самолету. Да? И к нему подошел парень, темнокожий африканец. Смотрел на это все, как тот обсмактывает. Стоял, слюну глотал. Вкусно, говорит, вкусно. Будешь есть? Говорит, буду. Он говорит: я понимаю, что ты бы съел все, но я тебе не дам. Ось це ви в мене клянчили. Дякую, Київ, супер кайфово. Дякую величезне. Слава Україні!
спиной прогрузився в новий мір, і в ньому не